Коли Коргі і Джоджо зі своєю хазяйкою гуляли пляжем, на них напали два величезні пси. Дівчина відбулася подряпинами, а от собака зазнав значних травм. Життя Джоджо врятувала вода. Після складної операції лікарі радили йому плавати. Коргі це настільки сподобалося, що хазяїн взяв його з собою на океан та поставив на дошку для серфінгу. Тепер Джоджо справжній серфер. Із задоволенням ловить хвилі та бере участь у змаганнях. Перетворюй свої поразки на перемоги.